Вітаю! Я Євгенія Менжуліна, капітан служби цивільного захисту, начальниця відділення денного стаціонару медичного центру ДСНС України. І сьогодні я розкажу вам про отруєння. Як правильно надати першу допомогу? Як зрозуміти, чим саме ви отруїлися? І за якими симптомами, окрім нудоти і блювання, можна розпізнати небезпечну інфекцію? І головне, як від цього захиститися? 5 хвилин вашої уваги можуть врятувати життя. 4, 8, 12 годин, а то й цілу добу без світла. Холодильники вімкнені, продукти псуються, харчуємося на швидкоруч. Ось вам і загроза харчового отруєння. Але отруїтися можна не лише їжею. Давайте розбиратися. На першому місці серед причин отруєнь – несвіжі та зіпсовані продукти. Далі – отруєння випарами, чадним газом. І зараз це актуальна проблема. Дизельні, бензинові генератори зараз на кожному кроці, і їхня неправильна експлуатація може призвести до летальних випадків. Нечасто, але бувають отруєння через потрапляння небезпечних речовин на нашу шкіру. Те, що ви отруїлися, ви зрозумієте одразу. Погане самопочуття виникає різко. Серед найбільш поширених симптомів – це біль у животі, нудота, блювання, діарея, головний біль. Хоча є і специфічні реакції організму, такі як кашель, свербіж, почервоніння і навіть непритомність. Які же перші дії? Як правило, при отруєнні дорослі швидку викликають рідко і лікуються самостійно. З дітьми складніше, бо інтоксикація і зневоднення відбуваються швидше. Але алгоритм надання першої допомоги схожий. Перше, що варто зробити – промити шлунок. Випити 5-6 склянок води і викликати блювоту. Потрібен постільний режим. Першу добу краще не їсти, пити солодкий чай або трав'яні відвари. Допускається сухий хліб. У поміч будуть сорбенти, активоване вугілля, сольові розчини, гелі. Якщо ж отруєння викликане чадним газом, терміново потрібна госпіталізація. І поки медики їхатимуть, постраждалого потрібно винести на свіже повітря, покласти під голову подушку, розстебнути комір або пояс. І якщо людина непритомна, потрібно серцево-легенева реанімація. Що робити при харчових отруєннях не можна в жодному разі? В першу чергу їсти пряні, смажені, гострі, мариновані, жирні страви. Також копченості та фастфуд, свіжі фрукти, кислі ягоди, цитрусові та горіхи. Пити алкоголь, каву і енергетичні напої, вони виводять воду з організму. Від молока і молочних продуктів теж треба утриматися. Зробимо висновки. Не забувайте, правильно надана перша допомога може врятувати життя. Не хворійте, бережіть себе і у разі поганого самопочуття звертайтеся до лікаря. А я зичу вам здоров'я і до зустрічі!